середмісті Хмельницького люди збираються на акцію «Поверніть героїв додому», яка, за словами її координаторки Лесі Стебло, відбувається в місті щоп'ятниці від 19 серпня минулого року. З собою учасники акції принесли прапори та плакати. У мене плакат «Хто в тебе там?», у мене там всі і вас також. Насамперед, цей заклик несе в собі те, що у полоні немає мій, твій, там усі наші. Це спільна біль, спільне переживання, спільна боротьба за життя і свободу кожного військового полоненого. Хмельничанка Таїса, одна з 30 учасників акції з російського полону, розповіла, чекає нареченого азовця. Про мету акції говорить її співкоординаторка Наталія Кошай. Тисячі наших військовополонених зараз в російській неволі і маємо стояти за них, тому що вони стояли за нас. Ми зараз їхній голос. Наступна акція, зі слів Наталії Кошай, запланована в Хмельницькому на 1 грудня. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.